Як повідомляють працівники ДСНС Черкащини, впродовж вихідних на водоймах області три людини потонуло, одну врятовано. Перший випадок стався у селі Коробівка Золотоніського району, де під час відпочинку на річці Дніпро втонув чоловік. Відділенням підводного розмінування та спеціальних вибухових робіт тіло загиблого знайдено, піднято на берег та передано працівникам поліції. Аналогічний випадок стався у селі Мошни Черкаського району. А от на місцевому ставі Зарембова гребля у місті Умань тіло загиблого підняли на берег працівники комунальної водолазно-рятувальної служби, а точніше рятувальної станції «Сміла». Як повідомили смілянські водолази, 6 липня чоловік 1966 року народження залишив передсмертну записку. Уманська поліція швидко почала розшук місця, де ймовірно міг покінчити життям чоловік. Провели опитування навколо ставка всіх свідків. Команда рятувальників «Сміли» спільно з командою 14-ї частини ДСНС міста Умані почали пошуки. Чоловіка з водойми підняли швидко, деталі розслідуються. Цього ж дня у селі Летичівка Монастирищенської територіальної громади під час купання у місцевому ставку почав тонути чоловік 1979 року народження. Місцевим населенням чоловіка врятовано та швидкою медичною допомогою доправлено до лікувального закладу. Підрозділи ДСНС не залучалися. З початку року на водних об'єктах області зареєстровано 42 пригоди, внаслідок яких 26 осіб загинуло, з них 4 дитини та 9 осіб врятовано. Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил безпечної поведінки під час відпочинку на воді. Купання дозволяється лише у спеціально відведених місцях, не запливаючи далеко від берега. Якщо ви відпочиваєте з дітьми, не дозволяйте малечі заходити у воду без супроводу дорослих.